Зараз ми знаходимося на іншому пропуску кордону України з російської Шегині. Ви бачите, яка кількість людей. І що ми бачимо на цьому пункті пропуску? В принципі, те, що ми розуміємо, Ви зі старшим сміною? Один хоче поговорити. Один чоловік зі старшим сміною, поговоріть обратно. Хай подойде туди, може, через... Через стойку, підійдемо. Там же ж є люди. Не можу. Держіть нормально. Вийдіть. Не перешкоджайте, бо я не знаю. Добре, вийдіть за ворота. Що дальше? Чому? Проходимо? Зараз. Вийдіть, будь ласка, там всі. Ребята, я не всі. Зараз останусь. Не заходьте сюди. Сюди не мати. Давайте вам вернемся. Всім ви розуміли. Це за спинами прикордонників, працівників Корду стоять автомобілі, люди, які намагаються перейти на територію України. От вони також стоять, фільмують це все на свої телефони. Державна прикордонна служба. Там пройти і провести Михайла Саакашвілі на територію України. За нашою інформацією,
Михайло Саакашвілі виїхав з Польщі і стоїть в сірій зоні на кордоні з Україною, але його не пропускають. Також є інформація, що журналісти і деякі депутати стоять на території Польщі, їх не пропускають, тому що Україна закрила пункт пропуску для переходу кордону. Тобто український кордон закритий з Польщі на Україну. Ви бачите от далі великі черги, які нам люди, які їдуть на відпочинок за кордон, стоять у великих чергах, і з території Польщі також не пропускають людей. Така ситуація зараз на пункті пропуску Шегині, також багато камер. Це вам говорить офіцер, пропускає інформацію, що любу структуру вибити. Державної прикордонної служби немає. Є, він доїхав. Нужно знавати. Нужно дати. Я не шов суспільності, нахуй. Є, що ви замовляють? Чим я все? Але я не був підором, і це до школи, ніколи не був. Все рішив. Он зараз подійде і буде проходити. Начальника сюди! Він не має, не повноважений виконувати. Він може лише брехати, що заміновано. Я йду на ту міну, дай мені одного офіцера достойного, який готовий загинути. Я її розміную за 5 минут. Прикордонники повідомляють, що пункт пропуску замінований, але ми всі знаємо, що це такий прийом влади, якщо потрібно десь під'єднати силові структури, війська, поліцію, оголошується замінування, виводяться люди, якоби проводяться слідчі дії. Мене кеш, з якими я можу прийти, скільки треба в Євросоюзі. Ребят, ви виконуєте незаконний дозвіл. Якщо тут хоч один атошник є, гроші до стіна! Отвічай! Якщо ні, буде стояти далі. А чи люди теж заміновані? Він не побратимний, а він петушок. А тепер пускай спросить точку. Я тут, фотка, я тут. Гранець, фотка, я тут. Ви маєте гранець. Ти брехла! Брехати за мінування, коли є добровольець розмінувати. Чувак, що ти говориш? Ти ще збрехав. Служи народу України. Або тебе підставив. Ти що робиш, а? Ваш командир врет, получается. Значит, он вам врет, что вы выполняете законные приказы. Вы чули, что говорит, что нема Саакашвили на кордоне Украины? Я боюсь, что нет. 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 Я боюсь, что нет.
Я в тебе є честь і совість. Подивися в очі. Подивися в очі. Супер. Де ми розмінуємо, що бреше дві начальники? Я сам її розміную. Я її взорую. Давай. Одна жертва. Це не 2000, не 3000, скільки потрібно. Ти був вчасно, бо я мені її взяли, щоб не розкачувати сюди. Мої був побратими живі були. Мільйон два. Одягай наручник, я з тобою йду на ту міну. Тимчасове перебування, буде перебування. Ми представники прав. Ліки, друга сторона, я чи буде запознати. Можна вас? Пане офіцер, можна вас? Немає, не протисковується передача повноважень від народу. Просто опять можуть надуритися, тому провоцирувати і ще що-небудь. Я за те, щоб ми не повідомлялися на провокацію. Хочу звернутися до прикордонників. Ви пропустите тих громадян, які мають закордонні паспорти, які мають шенгенський віз. Або пане. Света, Заліщук, ти тут? Да. Света, Заліщук, да, так, так, тут. Тут. Паспортами відняли.